Що таке істина у сучасному світі, де кожен має право на власну думку? У світі постправди людство намагається вдавати толерантність та повагу до чужої думки, прагне приховати правду і переслідувати її свідків. Але ж правда – це одне з основних прагнень людського серця, як і добро та краса. Пізнання правди робить нас вільними і виявляє нашу схожість на образ і подобу Божу. Брехня принижує нашу гідність. Брехня убиває так само, як і зброя. Брехня позбавляє рідного дому. Та достатньо одного правдивого слова, і морок неправди розвіюється. Останнє, переможне слово завжди залишається за правдою.